Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. На зв'язку зі мною Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми традиційно збираємося для обговорення найважливіших тем міжнародки. Андрію, радий тебе бачити. Я також радий. Привіт. У нас сьогодні дещо, я би сказав, специфічна тема, тому що вона не надто популярна з точки зору того, наскільки і як часто про неї пишуть в українському інфопросторі. Але все ж, я думаю, ми її зачепимо, тому що вона важлива для нашої країни, як-не-як, навіть попри її непопулярність. Це інтерв'ю Дональда Трампа для Ілона Маск. Ну, як інтерв'ю? Це така радше розмова просто. Вона відбулася для тих глядачів, які не в курсі, в соціальній мережі X, або як вона ще називалася раніше, Twitter, в форматі двогодинному. Я зізнаюся одразу чесно, я всю її не слухав. Я вже слухав в Ютубі в пришвидшеному варіанті лише ті вирізки, про які вже щось писали, бо читав, до речі, на The New York Times цікавий аналіз загалом цієї ситуації. Ну, огляд, точніше, про що вони говорили. І, думаю, почнемо ми з того, що в цій же розмові Дональд Трамп згадав про свою взаємодію з Владимиром Путіним і заявив про те, що він добре раніше з ним ладнав. Тобто за його каденції, як він каже, війни, можливо, би і не було. Мені от стало цікаво, чи він вірить у те, що з Путіним можна домовитися, чи він справді так думає. Тому що каденція Трампа, вона насправді показала, що за президентство його ситуація із Росією, вона не була легкою. І ніхто не показував про те, що вони дружать, навіть попри те, що вони зустрічалися. Тому що ситуація між Сполученими Штатами і Росією, вона все одно була складною завжди. У всіх її аспектах просто протистояння тоді велося не в Україні, а в зовсім інших регіонах. Да. Ну, нам складно з тобою завжди, бо ми рухаємося не в мейнстрімі. Для наших глядачів, хто набереться сміливості і зможе прослухати цей ефір, ну так, переборовши себе, треба дати якусь таку вступну частину для розуміння того, да, про що ми говоримо, і в подальшому вже перейти до фактів. Значить, фактично ми завжди знаходимося, ну, наше мейнстрімне середовище інформаційне знаходиться в, скажімо, викладенні інформації ціннісного характеру. В ціннісному характері завжди існує добро-зло. І уособленням зла чи уособленням непередбачуваності виступає Трамп. Відповідно, Трампа слова інтерпретуються уже як такі, що є огульними, образливими, такими, що є недостовірними, ну, одним словом, з усіма витікаючими наслідками. Ну, є це, і від цього ти нікуди не дінешся. Навіть оце інтерв'ю, яке він давав, ну, інтерв'ю, спілкування з Ілоном Маском, воно в тому числі з виданнями там «Політико», «The New York Times» і так далі, воно критикується з позиції того, що не почули нічого нового, там одні суцільні образи там, і так далі, і тому подібне. Але навіть в питаннях України аналіз не є послідовним, чи в питаннях, які стосуються України. Тому що є, в принципі, вузький прошарок людей. Я колись згадував про Джефрі Сакса, є можливість послухати його інтерв'ю. Це доволі поважна людина, яка займала колись серйозні пости в Сполучених Штатах, в різних адміністраціях, при різних президентах. І фактично він був відповідальним свого часу за інтеграцію країн колишнього Варшавського договору в, ну, після виходу їх Союзу Радянських Соціалістичних Республік в світову спільноту. Він вирішував питання надання фінансової допомоги. Він був колись навіть радником, по-моєму, Єльцина. По-моєму, він був радником Єльцина і, в принципі, вважав, що Сполучені Штати так само будуть підтримувати економічно Російську Федерацію на той момент, та, яка завершувала свою, ну, час перебування в Союзі Радянських Соціалістичних Республік. І він, ну, в інтерв'ю розповідає про те, як вів переговори з адміністрацією Білого Дому про надання кредиту для подолання дефіцитів, да, у всіх країнах Варшавського договору. Але була якась, на його думку, не зовсім зрозуміла політика вибірковості там по в частині Російської Федерації. Є, допустимо, крім Сакса, є там, допустимо, Джон Мершаймер. Теж представник школи фактично політичного реалізму, який, ну, доволі специфічно дивиться на історичні події, які ми всі переживали. І от Трамп і, скажімо, Карлсон, і, скажімо, те, про що говорить Ілон Маск, це, скоріше, представники, ну, політично-ідеологічної, не ідеологічної школи, а школи реалізму. І ми їх аргументи чуємо лише фактично такі підсумовуючі. Тобто от навіть цитати, про яку ти говориш, да, що Трамп розраховує на свої відносини з Путіним. Але
той фрагмент діалогу, де він розповідає про відносини з Путіним, він насправді тривалий, там десь 5-6 хвилин. І він говорить про те, що це діалог не двох друзів, типу «Hello, Доні», «Hello, Владимир», там, «Я тебе стільки чекав і без тебе жити не міг, і ось, ну раз ти прийшов, то так і бути, я в силу нашої чоловічої дружби до тебе віднесусь більш лояльно, ніж до твого попередника». Ні. Він говорить про те, що він його непогано знає, і саме головне, що Путін його теж непогано знає. І їх діалог, він був складним з точки зору переговорів. Переговорів, при яких Трамп використовував свої можливості, пов'язані з шантажем. І діалог зводиться там умовно в його інтерпретації до того, що Путін каже, ну ви так не зробите. Він каже, та ми ще як так зробимо. Ми вам продемонструємо, що ми можемо говорити з вами з позиції сили. І з цієї позиції сили треба інтерпретовувати події, які відбувалися, допустимо, в період каденції Трампа. І він приводить як приклад, каже, ну, при кому Північний потік 2 був зупинений до будівництва? При мені чи при, допустимо, вже панові Байдену? При мені, я його зупиняв. При кому видатки на НАТО, до яких всі обурливо відносилися, почали зростати, чи хто закликав першим. І з тезами, в принципі, співзвучними тими, які вже стали буденністю, що ми не будемо платити за вашу безпеку, ви маєте платити за неї самі. Ну, звернення до європейців. Каже, при мені. Ну, далі він приводить приклади постачання летальної зброї Україну першим. Далі, ну, це вже не від нього, але можна розширювати горизонт, скажімо, ведення діалогу з Путіним з позиції сили тими бомбардуваннями і, скажімо, тими військовими ударами, які завдавалися в тому числі по території Сирії в період Трампа, тоді, коли туди вже заходили російські війська. І весь цей час, ну, тобто на ці події історії можна дивитися як на випадковості, ну, просто було. Ну, отак от воно сталося і сталося. А можна дивитися з позиції того, що на різних, скажімо, гранях протистояння Росії і Сполучених Штатів, чи на тих рівнях, де їхні інтереси зіштовхувались, Сполучені Штати більш рішучими були, ніж в подальшому, допустимо, при адміністрації демократії. І ця рішучість дозволяла їм вести діалог з Російською Федерацією, такий, при якому Росія не наважувалася на, скажімо, кроки, які вона вчиняла в подальшому. Да? Тобто гуртування військ довкола території України, ну, їх концентрація, потім безпосередній вступ на територію України і так далі. Можна дивитись так, можна дивитися, ну, з позиції, а він сказав, що то його друг, значить він поїде до друга і здасть його інтереси. Трамп же ж насправді, ну, формує дещо інше сприйняття того, як він веде переговори. Він веде переговори не для того, щоб здавати інтереси, а він веде переговори, чи намагається їх вести з позиції сили, для того, щоб досягати того результату, який є оптимальний в той період часу, ну, і тим інтересам відповідає, які є пріоритетними для Сполучених Штатів. І в цьому ключі вже міняється, якщо додавати контекст, і історичну якусь мінімальну довідку, да? А не звужувати її до того, що, ви знаєте, Трамп був приведений до влади Кремлем, Трамп має, скажімо, що до нього є компромат в Кремлі спецслужб щодо того, як він відпочивав чи проводив час в готелях в Москві, і от він, коли там з Путіним був, бачився, то сказав, що, в принципі, довіряє Путіну. Значить, він все-таки агент Кремля. Дії чи слова? Слова можуть бути, чи слова можуть звучати з уст Трампа доволі неоднозначно. Але конкретні дії в період адміністрації, вони, ну, похитнуть оце стійке переконання про те, що, ну, скажімо, у них їх з Путіним об'єднує дещо більше, ніж просто відносини двох президентів. Тому я пропоную все-таки дивитися на цю ситуацію, як на ту, яка властива періоду Трампа на чолі адміністрації в Білому домі. І жодне розслідування, жодного спецпрокурора, яке б не розпочиналося щодо Трампа, щодо втручання Російської Федерації в виборчий процес, фінансування виборчої кампанії і так далі, не завершилось доведеним юридичним фактом. В вигляді чи підозри, яка б, чи обвинувачення, яке висувалося, чи вироком. Відповідно, якщо за часів демократів не було встановлено, і навіть за часів ще самого президентства Трампа, не було встановлено фактів, які б свідчили на користь того, що він є вигідним для Кремля, чи таким, що президентом, який підтримується Кремлем, ну, напевно, нам недоречно продовжувати використовувати схожого характеру тези в нашій інформаційній риториці. Якщо подивитись на історичну довідку протистояння так, як я пропоную, чи так, як пропонують представники там школи реалізму, то вам дещо зміниться ставлення до інформаційних матеріалів, які ви читаєте. Це вже доволі складніше завдання – поміняти точку зору, виходячи, там, допустимо, з історичного аналізу подій. Але, ну, в цьому і складність нашого з тобою процесу, що ми пробуємо дивитися дещо ширше.
на ситуацію, ніж пропонують, скажімо, мейнстрімні засоби комунікації. Але от у такому випадку, про який ти говориш, коли Трамп от веде перемовини з позиції сили, з позиції шантажу, там йому властивому і так далі, будуючи все при цьому на особистісних зв'язках, про те, що він от говорить, я його добре знаю, ну, не збрехав, але окей. В нього так само стосувалося це і з Ізраїлем і так далі. Тоді в мене виникає питання, його політика працює рівно до тих пір, поки він перебуває при владі. А коли його повноваження закінчуються, ситуація змінюється з ніг на голову. Зрештою, його каденція попередня це дуже добре показало. Як глава найбільшої на цей момент економіки, як глава найбільшої на цей момент армії, він мав би розуміти, що світобудова, світопорядок, він не будується на особистісних зв'язках. Йому треба думати наперед. Тому що все, що він побудує зараз, воно просто зникне. Безперечно. Ну, ми ж просто почали з тобою з вузької тези, да? Типу, якою пробуємо знівелювати тезу про те, що, ну, скажімо, слова Трампа про те, що я добре знаю Путіна, означає, він мій друг, я його, м'яко кажучи, платонічно кохаю, і тому все буде Росія. Да? Ну, але це ж укорінений патерн мислення в Україні щодо республіканського кандидата. В його інтерв'ю, ну, знову ж таки, воно не настільки цікаве глядачам, да? Бо, ну, скажімо, не відноситься до категорії пріоритетної інформації. Але він розповідає про інші засоби стимулювання інших країн діяти в інтересах Сполучених Штатів. Не все вдається. Ну, Сполучені Штати не всесильні. Але, ну, питання ж не в особистих там тісних відносинах, питання в стилі управління. І до стилю управління він говорить, ну, це його слова, які частково підтверджуються, частково, власне кажучи, статистикою не підтверджуються, да? Бо в силу різних обставин. Каже, ну, дивіться, ми ж вели комунікацію, допустимо, там, з Китаєм, вели комунікацію з країнами з Західної Азії, і нас певна їхня політика, вона не зовсім влаштовувала. Ну, і ми їм повідомили, що якщо ви хочете мати торгово-економічні відносини з Сполученими Штатами, то ви певну політику повинні змінити. А враховуючи те, що Сполучені Штати з точки зору економіки один з найбільших, якщо не найбільший ринок на планеті Земля, ну, з точки зору імпорту, який приїжджає в Сполучені Штати, враховуючи те, що ми маємо можливість застосовувати санкції по відношенню до фінансових корпорацій чи нефінансових корпорацій, які використовують американський долар, то ми, тобто я, на чолі Білого Дому зроблю все для того, щоб ваші продукції чи ваші товари на ринок Сполучених Штатів не потрапили. І потім думайте, як ви будете спілкуватися з своїми, ну, товаровиробниками всередині країни. На одному, це не з його інтерв'ю Маском, на одному із прес-брифінгів він розповідав про діалог з Макроном і про вино. Тобто, як дзеркальне, ну, тобто, все те, про що ми говоримо з тобою, воно, звісно, не вписується в ціннісний ліберальний світ, де всі мають рівні права, глобальний ринок допуску товарів до ринку інших країн не має ніяких протекціоністських заходів, немає ніяких імпортних мит і так далі. Але цей світ не працює, це треба прийняти як факт і рухатись далі. І от коли ми приймаємо як факт, що загальні правила глобальної торгівлі не працюють, у будь-якої країни з'являється можливість застосовувати торгові обмеження. І він приводив приклад діалогу з Макроном. Ну, я не пам'ятаю, щось там національні збори Франції проголосували щодо американських товаровиробників, чи то автомобілів, чи то, ну, одним словом, що стосувалося американських товаровиробників. Він каже, ну, я зателефонував Еммануелю і сказав Еммануелю, що, в принципі, його червоні вина з завтрашнього дня не потраплять на ринок Сполучених Штатів. На що Еммануель сказав, що та ні, ну, я ж уже не можу відмотати свій, ну, закон, який прийняли національні збори, це вже все відфіксовано. Він каже, ну, подивимось, давай завтра зідзвонимося. Ну, і завтра, каже, мені Еммануель подзвонив і каже, знайшли правову можливість все-таки той законопроект відкатити і не приймати його. Того, в принципі, наші вина і наші сири можуть продовжувати їздити і подорожувати в напрямку Сполучених Штатів. І я чомусь допускаю, що модель ведення діалогу і управління Трампом, вона десь саме от така. Він говорить з точки зору того, що Сполучені Штати дійсно є сильною економікою, і потрапляння на їх ринок є цікавим для виробників в інших країнах. І не лише, грубо кажучи, в Європі, але й в Китаї, але й в інших країнах Азії. Але він може використовувати інші елементи примусу.
Ці елементи примусу, крім торгівлі, це, власне, дипломатичні зв'язки, політичні зв'язки, підтримка альтернативних країн чи альтернативних рухів, підтримка політичних партій. Тобто, ну, розгалужена мережа там м'якої сили Сполучених Штатів, яка існує в світі, вона не обмежується виключно там зустрічами президентів. Вона доволі широка з точки зору формування політичного поля всередині країн, з точки зору можливостей, ну, розміщення виробництва на території певної країни, чи звертання виробництва на території певної країни. Ну, тому США в силу своєї ролі мають багато важелів впливу, просто залежить від того, чи вони їх використовують. Якщо використовують і, ну, скажімо, використовують ефективно, то тоді, власне кажучи, хтось їх буде засуджувати в тому, що ця політика є не зовсім толерантною і не зовсім союзницькою. А якщо не застосовують, то і ефекту немає ніякого. Тому тут не варто дивитися з точки зору того, що він приходить на 4 роки, але його стратегія виборча, і в тому числі J.D. Vance, і в тому числі програма Республіканської партії, розрахована на те, що вони приходять щонайменше на 2 цикли виборчих. І з тим, що вони ще отримують більшість в Конгресі. Тому прихід Трампа на другий термін, який, очевидно, для нього є і останнім в силу Конституції, це не означає прихід республіканців лише на один термін. І той J.D. Vance, який зараз там дратує частину аудиторії, хоча тут ми мусимо відзначити, що Андрій Борисович Єрмак що сказав, що J.D. Vance дуже нормальний і цілком проукраїнський політик, позиція якого щодо ряду питань після там комунікації змінюється, бо він починає заглиблюватись і дізнаватись більш глибинно про ситуацію. Тому ми вже J.D. Vance не можемо засуджувати, хоча дехто продовжує це робити. Це, ну, але повертаючись до того, ну, чому Трамп і республіканці розраховують на довгу каденцію, бо в демократів є очевидний спад ідеологічний. Тобто та конструкція, яку вони пробували радикально лівих поглядів з ЛГБТ-повісткою вибудовувати, вона, ну, не витримує випробування часу. І доки вони знайдуть нового лідера, того лідера, який поведе їх там на довгу кампанію, хоча, можливо, ним стане, ну, фактично Камала Харріс, да, і плани республіканців не збудуться. Але за базовим сценарієм, доки ми Камалу Харріс ще в дії, ну, як кандидата в президенти не бачили, а маємо ефект новизни, ну, до того часу, в принципі, ми поки що про неї не говоримо, як про суб'єкта, який заходить надовго в політику. Повертаючись до інтерв'ю, самої чи спілкування з Ілоном Маском, от якщо люди мають можливість відкрити програму Республіканської партії, повністю, от, по всім пунктам, там перших 15 вони проговорили. В різних ракурсах і в різних зрізах. Тобто, допустимо, говорячи про проблему злочинності, Трамп гіперболізовував, ну, дійсно гіперболізовував, але таким є метод спілкування з виборцем. Тобто, ну, наводити статистику людям не цікаво. А коли ти починаєш казати, дивіться, в Венесуелі, там в інших країнах Південної Америки знижується рівень злочинності. Чому? Та тому, що їх злочинці виходять з тюрм, приїжджають в Сполучені Штати, і вони починають тут вчиняти злочин. Так це ж біда, це проблема. У нас, ви бачите, як злочинність росте. У них вона падає, а у нас вона росте. Бо у нас уже 20 мільйонів приїхало, а якщо я президентом не стану, то приїде ще 50. А як приїде 50, то у вас на вулицях не буде безпеки. Ну, зрозуміло, що тут, в принципі, літературної творчості значно більше, ніж фактологічного аналізу. Але його коник – це мігранти. Більше того, ну, вони знову ж таки віджартовувалися самі з Ілоном Маском про те, що нелегальна міграція, імміграція, вона врятувала життя Трампа. А відповідно, він робить все правильно, бо з нею треба боротися далі. Ну, тому що вона хоч і врятувала йому життя, але залишається проблемою для Сполучених Штатів. Да? Тому що він відволікся поглядом на відповідний плакат, в якому було зазначено про те, що міграцію потрібно зупинити. Більше того, крім міграції, і от оцю, ну, тобто, у нас міграція, ну, в нашому інформаційному просторі, вона звучить як щось таке, пов'язане з тим, що всіх, хто на незаконних підставах перебуває в США, почнуть рішуче видворяти. Ну і, власне, в них це другий пункт виборчої програми. Але там дещо інша ситуація. Трамп говорить, у нас, нам потрібні мігранти, які приносять користь. Якби це цинічно і не по-гуманному, і зовсім не в концепції природних прав звучало. Ну, але він не одинокий. Європа теж не всіх мігрантів приймає. І Європа теж розглядає варіант того, що їм потрібні мігранти, які мають освіту, їм потрібні мігранти, які можуть працювати, а не ті, хто знаходиться на соціальних виплатах. І Трамп говорить про це. Там є чудові люди серед мігрантів.
Вони знаходять роботу, вони знаходять своє застосування в, скажімо, в різних галузях економіки Сполучених Штатів. Ми таким людям раді. Більше того, у нас є потреба в певних галузях виробництва для того, щоб поповнювалися трудові ресурси. Тобто людина, яка претендує на те, щоб отримати право на проживання в США, вона повинна просто відповідати певним якостям і характеристикам. Вона повинна бути, ну він про колір шкіри, там вік і так далі не говорить, має мати певну освіту, ну вона повинна знайти собі місце роботи і соціалізовуватись. Бо інакше, що ж воно відбувається? Ви ж говорите про те, ну, про рівень злочинності, кажуть, це торгівля наркотиками, це бандитизм, це проституція, це всі жахи. Ну і не сказати, що він теж не в цій частині десь... Ну, сильно викривляє дійсність, бо ті люди, які прибувають, які не знаходять роботу, вони дійсно починають займатися ну, або бандитизмом, або організованою злочинністю. Тим паче на відомому YouTube-каналі Фарід говорить, можна подивитися цілий ряд підбірок відео про злочинні організації чи угрупування, які мають зв'язки з малою батьківщиною і знаходяться на великій землі в Сполучених Штатах, і які якраз забезпечуються і логістичний зв'язок, і всі решта обставин, які стосуються ну, транскордонної злочинних діяльності. Ці люди несуть ризики вчинення терористичних актів. Ну, тобто, такі випадки є. Просто їх можна підсвічувати, можна не підсвічувати. Можна їх використовувати з прив'язкою до боротьби з міграцією, можна не використовувати. Він їх використовує. Якщо таким чином він схиляє на свою користь виборців, ну, значить, для нього це плюс. Величезний там блок інтерв'ю був присвячений взагалі питанням освіти. Ну, і він теж знаходить своє відображення. Ну, для нас питання освіти, вибори, геополітика, вони ж мали тільки про Україну говорити. Ні, вони говорили про внутрішню повістку в США, інфляція, освіта, прийнятність, неприйнятність, привабливість, непривабливість тих чи інших штатів з точки зору агресивної гендерної політики в університетах, привабливість тих закладів освіти, де ця політика є прийнятною для населення там окремих штатів, переміщення бізнесу. От він, вони там в хвилин 15 говорили про те, чому Ілон Маск переїхав в Техас з Каліфорнії, що як грубо кажучи, з Каліфорнії попереїжджали окремі видобувачі нафти, да, і ну, релокувалися в інші юрисдикції для того, щоб ну, не лише сплачувати податки по-іншому, да, але в тому числі і мати більше свобод для працівників в частині, яка стосується соціальної політики. Тобто, ну, вони багато часу присвятили тим проблемам США, які є, тим проблемам, які є. Багато часу присвятили промисловій політиці. Ну, безперечно. Тобто він відзначив, що Маск рухає взагалі технологічний сектор Сполучених Штатів вгору, і це навряд чи хтось поставить під сумнів. Каже, у вас ракети, у вас в Лас-Вегасі тунелі. Я не пам'ятаю, чи це той гіперлуп, який в Одесі, з Одеси до Києва мав довозити, чи це інший. Але суть зводиться до того, що в Лас-Вегасі, начебто, Маск щось таке підземне побудував. Він каже, ви от під землею, в космосі, на землі, у вас транспорт, у вас акумулятори. Ну і зараз ви, скажімо, зацікавились штучним інтелектом, і відповідно штучний інтелект – це теж наше майбутнє. Але ви ж маєте розуміти, що для штучного інтелекту треба втричі більше генерації електроенергії. Ну тому що чіпи, тому що плати, тому що все це обладнання працює і споживає величезну кількість електричної енергії. А де її брати? На відновлювальних джерелах ви не витягнете, ну принаймні там оглядних 100 років. Значить, будемо займатися видобутком викопного палива. Тому я то закривав ну, там, Північний потік-2 в Європі, а Байден прийшов і, грубо кажучи, звернув декілька ну, потоків, чи, скажімо, проєктів, які стосуються розробки надр в нас в країні. Що ж він таке зробив? І от, ну, тобто, там, ну, там внутрішня політика і багато внутрішніх проблем обговорюється з точки зору, ну, скажімо, ну, звичайної передвиборчої риторики. Ну, там насправді, от, по-перше, за міграцію, Трамп говорить виключно про нелегальних мігрантів, які незаконно перебираються до території Сполучених Штатів, але демократи, ну виборці демократів, вони сприймають це як повністю антиміграційну політику Дональда Трампа, хоча про це взагалі не йдеться і ніколи не йшлося, бо за його каденції цілком спокійно можна було потрапити до Сполучених Штатів, а за оцю енергетику це цікавий момент, мені насправді сподобалося, попри те, що я не дуже люблю Ілона Маска, його позиція стосовно викопної енергетики, вона дуже цікава. Бо він відверто говорить про те, що ми могли би перейти, але ж ми використовуємо і будуємо в тому числі наші відновлювальні джерела з викопних. І відповідно ми не можемо зробити цього зараз, але на нього за це накинулися. Хоча мені не до кінця зрозуміло його, не до кінця зрозуміле його бажання піти в політику.
де він висловив бажання бути от в команді Дональда Трампа, якщо вже Трамп виграє вибори. І Трамп каже, що він там хороший економіст там, і так далі, хороший менеджер. Ілон Маск насправді хороший менеджер, тому що якби він був поганим менеджером різних компаній такого роду, як в нього є зараз, гіперлупи, Тесла, SpaceX і так далі, цього всього не було б. Він фактично перша людина, яка досягає таких от висот. Це я за чіпи навіть не говорю. Але чи не обернеться цей тандем катастрофою? І насправді не для нас, а для Сполучених Штатів, тому що, ну, а від Сполучених Штатів там уже і ми, зрештою, в великій мірі залежимо. Тому що доволі часто Ілон Маск поводить себе як корисний ідіот, який просто повторює російські тези, російські наративи і російську пропаганду. Насправді, якщо почитати його твіттер, це просто кошмар. Ну, я коли заходжу до нього в твіттер, це просто жах, просто жах. Але, з іншого боку, CNN ще рік тому писали про те, що Ілон Маск стане протрампівським. В нього є дуже багато шансів. Цю статтю я нарив вчора, здається, або позавчора, коли от почав читати, як там оглядають зараз інтерв'ю Дональда, ну, розмову Трампа з Ілоном Маском, і так поскролив, добрався до стрічки CNN, які писали про те, що це невідворотно, зрештою. Залежить від того, в чому бачите майбутнє Сполучених Штатів. Якщо в промисловості, то тоді тобі ближче республіканська позиція. Бо демократи, вони знаходяться в площині, скоріше, сфери послуг, фінансового ринку і так далі. Але промисловість є тою точкою, від якої Сполучені Штати повинні відштовхнутися в частині своєї модернізації. І ця політика є спільною. Ну, тобто для виборця, пропонується наступна картина. Республіканці – це консерватори, це нафта, це заводи, це оці дим, переходи і так далі. От все пропало. Все те, від чого ми намагаємося відмовити. А демократи – це от все зелене, зелений перехід, люди фактично відпочивають, все добре, welfare, страховки, благополуччя і так далі. Насправді це не так. Ну, тобто, але це картина, яку бачить виборець. І демократи, і республіканці за зелений перехід. Питання в тому, ну, коли це може відбутися. І республіканці, і демократи, ну, скажімо, плюс-мінус одинаково відносяться до абортів. У них там це, ну, фактично, одна там із ключових тем, які стосуються виборів, да? Ну, тобто, ніхто їх там категорично не забороняє, хоча рішення Верховного суду було, але політика окремих штатів дозволяє фактично, ну, нівелювати там це рішення Верховного суду і в певних особливостях реалізовувати. Зміну статі теж дозволяють. Питання процедури. От, коли ми говорили з тобою про кандидата в віце-президента від Демократичної партії в своєму штаті, де він губернатором був, він притягнув ті законопроекти, за які його зараз критикують там в інших штатах. Які? Ну, допустимо, дитина в неповнолітньому віці приходить там до психолога, до лікаря і каже, ну все. Коротше, є я фізіологічним чи біологічним хлопчиком, мені здається, я дівчинка, все, давайте мені гормони, лікарства, операції, прописуйте, коротше, давайте міняти цю ситуацію. І лікар повинен, не даючи цій дитині можливість там тиждень подумати, походити місяць до психолога, поприймати, допустимо, антидепресанти, тому що таке теж може бути, да, і в людини пройде цей момент. Він має безапеляційно взяти і сказати, ну, раз ти так вирішив, хоч ти й неповнолітній, значить бути тобі дівчинкою, чи бути тобі хлопчиком, в залежності від того, на яких базових настройках ти прийшов. Ну, і люди, ну, з здоровим глуздом, мені здається, це раціонально, кажуть, ну, чекайте, дитина, яка знаходиться в ще несформованою фактично, ну, дієздатністю, да, не в повній мірі усвідомлює значення своїх дій там і, скажімо, свої відчуття, можливо, в неї стрес, і там її там хлопчики, його чи її там хлопчики, ну, у дворі поцькували, чи за зовнішній вигляд, чи там ще за щось. І от він чи вона під впливом цього стресу вирішив це змінити. Можливо, варто дати якусь часовий лаг для того, щоб людина осмислила, коли це варто робити зі своїм організмом і тілом, ну, того, що воно ж безслідно не проходить. Ну, рішучі ліві кажуть, ні, раз вирішив, то вирішив. Ну, але це питання, напевно, дискусійне, скоріше, медико-психологічне, ніж політичне. Але навколо цього там списи ламаються. Коли ми говоримо про промисловість, да, як відправну точку, є минулого року, по-моєму, да, минулого року, Джейкоб Саліван на території одного із університетів давав програмну промову, яку потім навіть на сайті Білого дому відобразили. І там ключові тези звозились до наступного, що глобалізм, фактично економічна модель, якою розвивалися Сполучені Штати, шукала де дешевше. За рахунок цього, ті виробництва, які для нас є цікавими,
ну, які нам потрібні, які є критичними, розміщувались в таких країнах, як Китай, Індія, Мексика і так далі, і тому подібне. Але цей весь механізм чудово працює тоді, коли працюють, ну, скажімо, логістичні шляхи. Ковід продемонстрував, що закривається порт, і то, що має приїхати з Китаю, навіть в фінальному стадії збирання, які розміщуються в Сполучених Штатах, не приїжджає. І, відповідно, страждають ваші національні інтереси. Тому нам потрібно, знову ж таки, ключові галузі промисловості, по-моєму, 5 чи 7, повернути всі на територію США. Нам треба повернути виробництво на територію США. Тому що ми розуміємо, що той світ, в якому ми рухаємось, він фактично регіоналізується. Він ділиться ідеологічно на союзників, несоюзників. І там, де дешево, не означає, що і вигідно з точки зору економіки, не означає, що вигідно з точки зору національної безпеки. Тому звертаємо глобалізм і переміщуємо ключове до нас. Здавалося, це ж демократи. Як вони можуть таке говорити? Вони ж за відкритий світ, вільний рух товарів, робіт і послуг. Національні інтереси. Національні інтереси і безпека своєї батьківщини. Вони в пріоритеті. Тобто все те, що стосується потреб самих Сполучених Штатів і їх впливу на світ, повинні розміщуватись і купуватися за рахунок коштів державного бюджету Сполучених Штатів, на території Сполучених Штатів, створювати робочі місця для громадян Сполучених Штатів, та, а не для інших країн, про що вони теж пишуть, да? Що і говорять, що наші основні процвітання наших громадян, в тому числі там соціальні виплати, вони стають можливі за рахунок фінансового сектору. Фінансовий сектор, відповідно, пушить ситуацію з релокацією підприємств на території інших юрисдикцій. Цього допустити не можна, тому що у нас у випадку, якщо відбудеться проблеми там з Китаєм, чи, допустимо, розірветься логістичний зв'язок там через Червоне море, через Південно-Китайське море, то наші фінансові сектори впадуть, соціальних виплат не буде, фінансовий ринок скоротиться, і ми залишимось безробіттям. Тому, знову ж таки, все повертаємо. Республіканці говорять про те саме – відновлення промисловості. Тобто, насправді, політика їх і проблеми, які існують в Сполучених Штатах, вони спільні, вирішувати їх будуть так само спільно, але політична боротьба, вона є незворотньою під час виборчих циклів. Хоча політика, яку будуть реалізовувати, вона одинакова. Ну, тепер по Маску і його участі в кабінеті Білого Дому. Ну, по-перше, я впевнений в тому, що він не буде офіційно на посаді, яка, там, допустимо, буде називатись Міністерство фінансів. Ну, Джанет Єлен, вона може продемонструвати те, що, наскільки, скажімо, складна ця робота, скільки вона потребує ресурсів, зусиль і так далі. А він людина все-таки з бізнесу, він доволі вільна людина. Вільна, яка хоче реалізовувати творчі проекти, хоче мати можливість висловлюватись в Твіттері з приводу і без приводу. А державна служба і офіційна посада, вони обмежують. Радника з економічних питань у Трампа, скільки завгодно. Неофіційна посада, як радник на громадських засадах. У нас в Офісі Президента, я не пам'ятаю, скільки їх десятків, але те, що там більше 30 різноманітних радників, це точно. Журналісти періодично оновлюють цей список. Я думаю, що громадяни приблизно навіть відсотків 80 не знають тих людей, і чим вони займаються. Але це факт. Тобто консультантом, легко, він може бути при Трампі. Так само і консультантом може бути і Такер Карлсон. Це люди, які мають свої позиції в тих галузях, яких вони зайняті. Один зайнятий в медіапросторі, другий зайнятий в сфері високих технологій, а його Твіттер – це засіб своєї популяризації. Ну, тобто, і головне, що в Твіттері він специфічні речі пише про зовнішню політику. А зовнішня політика – це питання виключної компетенції президента і точно не того, хто буде боротися з інфляцією в США. Про скорочення боргу, лише лінивий не говорить в Сполучених Штатах, тому це спільна проблема, яку вони обговорювали з Ілоном Маском. І видатки на обслуговування боргу – це та проблема, над якою фактично задумується і Уолл-стріт, і інші біржі. Бо вони вже перевалили і перевалять в оглядній перспективі там наступної і через рік, по-моєму, за 20% державного бюджету Сполучених Штатів. Це ми говоримо лише про загальнодержавний бюджет, бо є ще окремо бюджети субєктів федерації. І складають понад 1 трильйон доларів.
Ну, сам борг перейшов межу в 34, там, по-моєму, чи 30, ні, по-моєму, вже до 36 до кінця року має дійти, трильйонів доларів. Да, він ще не такий, як в Японії. Да, Сполучені Штати можуть його обслуговувати. Але вони дивляться на динаміку, вони з кожним роком позичають більше, ніж в попередній рік. Відповідно, цю динаміку треба змінити. Ну і цю динаміку треба в тому числі зв'язати ще й з інфляцією. Для того, щоб ціни в США залишалися стабільними, вони залишились експортерами інфляції. Це теж важлива специфіка, коли у вас є резервна валюта. Тобто інші країни платять за здорожчання ваших товарів, да? Але не громадян. Ну і тоді відновиться, грубо кажучи, іпотечне кредитування, збільшиться кількість кредитів всередині країни. Ну, тобто, цілком нормальна проблема. Просто Маску це буде не цікаво. Йому він не знайде творчого позиву в цьому напрямку, але консультувати Трампа може цілком. Ну, станом на сьогодні він суперкрутий агітатор Трампа. Чи може Трамп, не хвалячи його і не пропонуючи йому зайнятися таким заняттям, да, провести з ним інтерв'ю? Ну, насправді ні. Це як, ну, товариська бесіда, типу, о, ви такі гарні ідеї говорите. Так, я гарні ідеї говорю. Слухайте, може ви якось пригодитесь своїй державі, а потім на виході, коли стане це питання, ну, то Маск скаже, ну, ви знаєте, мені здається, що там моя робота в частині Neuralink чи, допустимо, штучного інтелекту, вона для країни, яка знаходиться в небезпеці, є більш пріоритетними, тому я готовий бути консультантом, але не готовий займатися бюрократією. Знаєш, я цього суперкрутого агітатора Трампа не люблю, хоча б за те, що він Твіттер перейменував в X. Тепер не зрозуміло, що це таке з тими синіми галочками і кількістю дези, яка туди просочується. І але там незручно було слухати це відео. Це 2 години з відкритим цим самим, як браузером. Це біда. Ну, але що ж? Що маємо, те маємо. Але що не зробиш заради любимих глядачів, які з нами о 10:15 прокидаються, проводять час, ми вас цінуємо безмежно і тому готові на такі пожертви для вас. До речі, я говорив вчора в ефірі, восьмим пунктом в програмі республіканців, і це те, про що говорили Трамп і Ілон Маск, є відвернути Третю світову. Тобто міграція спочатку, промисловість, купові американські, потім скасування будь-яких податків на чайові, а потім, ну, і Третю світову раптом що. Там потім ще є пункти, не переживайте. Ну, їм що, вони далеко від цієї Третьої світової, тому вони такі, ну, оце восьмим пунктом поставимо, а там вже розберемося. І то для людей, знаєш, Третя світова то для людей. Андрій, я тобі дякую за розмову, нашим глядачам дякуємо, що додивилися до цього моменту. Ми з вами попрощаємося, але ненадовго, бо завтра о 10:15 ми чекатимемо вас уже під час нової розмови. До зустрічі. До зустрічі.